Привіт, друзі! Яка ж ситуація зараз на кордонах і відкриття нового кордону між Україною та Польщею, де можна перетнути кордон із України до Польщі і з Польщі в Україну? Щоб це дізнатися, далі дивимось у відео. Свята вже пройшли, ну і всі заробітчани, які поїхали із Польщі в Україну на свята до України, зараз будуть повертатися знову до Польщі. І у зв'язку з цим будуть утворені дуже великі черги, тому розраховуйте на те, що вам потрібно буде перечекати декілька годин, а можливо більше як добу на кордоні, якщо ви їдете з України в Польщу. І зараз актуальна інформація. Якщо ви пам'ятаєте, що Польща в українських списках знаходиться в червоній зоні, то це означає, що при поверненні з Польщі в Україну вам необхідно проходити 14-денну самоізоляцію. Але із відгуками наших підписників, що коли ви повертаєтесь, з Польщі в Україну, і ви, наприклад, не маєте українського номера, або ж у вас немає можливості встановити програму Дій вдома, то тоді вас не ставлять на самоізоляцію і не вписують ваших даних, а саме, де ви будете проходити самоізоляцію і мобільний номер телефону. І таким чином люди в Україні не проходять самоізоляції при поверненні з Польщі. Але чи можна буде повернутися без проблем до 14 днів назад в Польщу, невідомо. Тому якщо у вас є вже дійсна і актуальна інформація, то прошу написати її в коментарях під цим відео. Також, друзі, хотів би нагадати, що якщо ви перетинаєте кордон на пішому пропуску, або ж якщо ви перетинаєте кордон автомобілем власним, або ж автобусом, літаком чи іншим видом. Транспорту, то ви також зобов'язані проходити 10 днів самоізоляції в Польщі, якщо ви їдете з України до Польщі. І також хотів би підкреслити, що від самоізоляції лише будуть звільнені ті особи, які знаходяться на сайті Стражграничної в списку людей, які не зобов'язані проходити самоізоляцію в Польщі після перетину кордону. Посилання на цей список я залишу звичайно в описі під цим відео. Ну і також, друзі, я хотів би для вас. Повідомити приємну новину, що відкрився вже новий кордон. Ну як відкрився? Тепер там можна вже буде перетнути кордон, як і на тих чотирьох пунктах пропуску, що працювали до цього часу. А відкрився кордон, будомєж грушів. Як ви можете бачити на картинці, що там дійсно вже є черги автомобілів, і тепер там також можна буде перетнути кордон. Тому, якщо, наприклад, ви їдете на власному автомобілі, то ви можете їхати на будомєж грушів, щоб уникнути черг на медиці або ж Краківці або ж Ягодині або ж Раві Руській, також хотів би вас попросити, якщо ви недавно перетинали кордон, напишіть свою практику, як вам вдалося перетнути кордон, і що у вас питали, а що не питали, і за що ми будемо вам дуже сильно вдячні. І також хотів би друзі додати для тих людей, які планують. Їхати з Польщі до України та зробити швидкий тест. Якщо у вас, наприклад, немає гривнів, а є лише злоті або ж долари, то на кордоні курс буде дуже і дуже маленький від ринкового. Тому якщо у вас є можливість отримати десь гривні, то обов'язково запасіться гривнями для того, щоб безперешкодно заплатити за швидкий тест. Або ж здавайте в лабораторії, яка співпрацює із програмою Дій вдома для того, щоб зекономити якісь гроші на здачі швидкого тесту. Пам'ятайте, що у вас Є до 48 годин після перетину українського вже кордону. Для того щоб здати швидкий тест, і для того, щоб він вже був дійсний для програми дій вдома для вашого звільнення від 14-денної самоізоляції. Ну і в принципі, це все, що я хотів додати. Також, друзі, якщо це відео набере тисячу лайків, то я зніму для вас відео, чи вартує зробити карту побиту в Польщі для українця і що це дає плюси та мінуси. І також я вас закликаю писати свої історії із власної практики перебування на території Польщі, для того, щоб допомогти нашим українцям які планують приїхати до Польщі перший раз і взагалі нічого не знають. А вони є, повірте, за що ми також будемо вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.